треба завжди пристібатися, тому що це в першу чергу безпека твоя. Наталія – викладачка правил дорожнього руху. До кермування автомобілем ставиться відповідально і не нехтує безпекою. В автомобілі є два рівні безпеки для пасажирів – це ремінь та підголівник. За правилами дорожнього руху пристебатись мають і водій, і усі пасажири. Проте до 17 листопада 2020 року, коли в Україні внесли зміни до ПДР, це було обов'язковим не для всіх. Зокрема, інструкторів з водіння. Потрібно відразу реагувати, якщо, наприклад, учень щось робить не те. Але нововведення ці скасували це правило. Не знаю, чи це доцільно, будемо бачити вже на практиці. Тобто, якщо це населений пункт, зрозуміло, там швидкість невелика, скоріше можна зреагувати інструктора, якщо це стосується поза населеним пунктом. Будемо дивитися на практиці, я думаю, що якщо буде це заважати для інструктора, то думаю, що даний момент його, можливо, скасують чи змінять. Серед тих, кому можна було не пристебатись, і таксисти. Проте зараз це обов'язково. Я рахую, що це правильно. Чому? Ну, тому що це ж водій так само. Ну, але є випадки різні. Тобто з пристебанням. Є, вони врятовують, є наоборот гублять. Так що тут, ну, палка двох кінців. Ну, є винятки, які там, наприклад, 10 метрів переїхати з вантажом, тобто, ну, десь там в прилеглій території, то можна не пристібатися в таких випадках. Без ременя тепер дозволено їздити лише у межах населених пунктів водіям і пасажирам з інвалідністю, які не можуть ними користуватись через фізіологічні особливості. Це стосується оперативних і спеціальних транспортних засобів, наприклад, карети швидкої допомоги чи пожежної. Щодо велосипедистів, то особливих змін у правила не внесли, принаймні для лучан, які їздять на двоколісних. Їм дозволили рухатись смугою для громадського транспорту, але навіть в обласному центрі вони трапляються рідко. Самі ж велосипедисти кажуть, що якби у місті були грамотно облаштовані доріжки, то рухатись проїжджою частиною потрібно було не так часто. Ті велодоріжки, що є, от я особисто використовую дуже рідко, тому що, по-перше, вони ніяк не з'єднані в якісь маршрути. Вони всі там точково є, там точково є, а там, де вони є, є великі перепади висот на бордюри, які треба застрибувати там цим велосипедом. Ще одна проблема – непозначені велодоріжки. Саме тому на них так багато пішоходів. Тож велосипедистам простіше рухатись проїжджою частиною. Про це не всім водіям подобається присутність велосипедистів на дорозі. Вони люблять посигналити, попідрізати. Чому вони це роблять, я не знаю насправді, але це доволі неприємно. Також тепер на українських дорогах з'явиться оновлений знак. Він виглядає ось так і означає зміну покриття. Раніше він був таким і означав перехід дороги з удосконаленим покриттям у гравійну чи ґрунтову дорогу. А ще усіх пішоходів у темну пору доби зобов'язали носити світловідбиваючі елементи. Марія Вавренюк, Олександр Садовник, 12 канал.